Свято українського національного вбрання відзначили у Гданську. До Міжнародного дня вишиванки у четвер, 16 травня у Гданську, під патронатом консульства України у Гданську відбулась спільна акція з українськими ресторанами «Три міста», метою якої є популяризація української культури, кухні та підтримка українського бізнесу у Польщі. Всім гостям у вишиванках власники українських ресторанів пропонували безкоштовні українські страви, знижку на чай та каву. А всі співробітники консульства України у Гданську приймали громадян у вишиванках. Свято вишиванки – це свято всіх українців, які проживають в цілому світі і почитають свою культуру, свою історію, тому що вишиванка – з давніх давен і до сьогоднішнього дня це є берегиня нашого народу. Ну, це день, коли ти, одягнувши вишиванку, йдеш до тих людей, котрі теж є в вишиванках, і на хвилину можна відчути, що ти якби знаходишся вдома. Бо вишиванка – це частинка дому, частинка України тут, в Польщі, взагалі на чужині. Консульство України у Гданську нам запропонували взяти участь в цьому заході, присвяченому українській вишиванці, цьому дню. І ми, звичайно, підхопили, підтримали, щоб поширювати українську культуру, показувати в інших країнах те, що українці – це нація, це один спільний народ. І неважливо, де б ми не були, але ми все одно будемо показувати, що ми разом. І в цей день всі українці об'єднаються тим, що покажуть, що от ми маємо вишиванку, ми підтримуємо нашу єдність.